Ти знаєш, що є 4 головні пастки, які не дають тобі досягнути успіху. В інтернет-просторі безліч різного контенту на тему, як досягнути успіху. Кожен, кому не лінь, говорить про те, що потрібно робити, щоб заробити $1 мільйон, отримати визнання або досягнути соціального успіху. Ми просто не бачимо мільйони тих, хто робив те, що вони радять, але у них нічого не вийшло. І майже немає інформації про те, що насправді заважає досягати цього успіху. Про помилки. Помилки – це якраз реальні факти того, що не працює. І краще це врахувати. І сьогодні у мене знову в гостях мій вчитель Всеволод Зеленін, людина, яка проаналізувала тисячі відомих особистостей, виділила 8 основних стратегій соціального зростання, а також 4 основних помилки, які є на шляху до успіху. І ми детально обговоримо їх. Впевнений, кожен з вас знайде себе в одній з цих помилок. Згадати все. Похідні пастки соціального зростання – це 4 їх є. І почнемо з першого – це факір. І я тут проведу цитату з вашої книжки. Ця пастка є спотвореною темною максимою стратегії «Армія-подвиг». Її суть – самокатування, самознищення, психічне і фізичне заради соціальних досягнень, прагнення жити в бідному ритмі, намагаючись встигнути стільки, скільки за визначенням неможливо. Це буквально бій на всіх фронтах до повного виснаження. Подвиг стресового процвітання. І мені прям хочеться про це поговорити, тому що зараз такий час, хасл-культура, досягаторства диктують нам, що потрібно більше працювати. І здається, це було закладено ще декілька сот років назад в нашу культуру, що потрібно там з 8 до 6 працювати, потрібно більше працювати, тоді буде досягнення успіху. І, на жаль, я сам був дуже підтверджений такій думці, такій концепції, і я бачу, як навіть там ті люди, які приходять до мене в коучинг, в роботу зі мною, вони, як багато накладено на їхню психіку цього відчуття, що потрібно більше працювати. За рахунок чого люди потрапляють в таку пастку? За рахунок того, що в них розривається розум і тіло. Зв'язок. Тобто така людина починає не звертати увагу на сигнали тіла, стресові сигнали тіла, що ти вже виснажився, тобі треба там відпочити, тобі треба відновитися, тобі треба інакше діяти. Да? І вона починає вважати ті страждання, які вона переживає, ознакою того, що все гаразд. Чим важче, я про це вже говорив, чим важче, тим молодець ти більше. Да? Далі, така людина починає себе стимулювати. Там, хочеться спати, треба попити кави, треба довести якийсь проєкт до кінця. Вона виснажує себе, не звертаючи увагу на те, що буде потім. Вона не думає, що буде потім. Вона не думає, як ти будеш насолоджуватися своєю перемогою, якщо ти будеш хворий, якщо ти виснажишся до такої міри, що ти вже не зможеш відновитися. Певні зусилля можуть привести до такої травматизації, що ти вже не зможеш відновитися. Тобто твоє тіло відправляє сигнал в мозок, що тобі треба якось рухатись інакше, що зараз ти себе вже виснажив, вже взяв не основний якийсь ресурс, а вже якийсь НЗ, те, що називається, да? Те, що не можна чіпати, да? Що ти вже смокчеш сили від того, що ти потім не відновиш. А такі люди там каву, якийсь джин-тонік, чи щось ще, чи якісь більш серйозні стимулятори, чи якісь психологічні стимулятори, сказати, ти зможеш. Це може бути навіть спорт, йога, також може бути способом. Так, все, що завгодно може стати таким стимулятором. Воно ж може стати допінгом. Да? Тобто людина розглядає тоді вже, наприклад, йогу як просто спосіб себе там якось енергію отримати для роботи. Щоб ще і ще. А в результаті людина просто, я думаю, всі розуміють, що приведе до того, що людина просто ізмочалена. Так, от у мене нещодавно помер колега, який був, знав, що з музичного життя, ми однолітки. І він все своє життя так казав, що треба багато займатися на музичному інструменті. Він займався, щоб грати гарно. 57 років помер. Так, виснажений. Повністю виснажений. 57 років. І більше скажу,
Ну, в соціальному плані, я не знаю, я не розбирався, просто подивився некролог. Він так і не став там ні незаслуженим, не народним, ніким ще. Він дуже багато намагався, дуже багато хотів там зробити, але просто виснажився. Угу. І це для мене дуже сумний приклад. Хоча є більш сумні приклади. Я бачу такі розвалини людей, які в 45, там, 50 років виглядають так, що і не можна дивитися на них на пляжі. Там просто страшне з тілом. Да? Людина себе повністю там. Я вже не кажу про алкоголь, там, сигарети і так далі. Я про це не кажу. Людина своє тіло і себе самого довела до стану і психічного, і фізичного, і духовного, і соціального, який жахливий. Просто вона всього себе знищила. І ми ж говорили з вами, соціум зараз такий, що він стимулює. Давай більше, ти можеш більше, ще. Розслаблення – це лінощі. Прокрастинація – це погано. Да? Людина, можливо, це останній шанс. Психіка кричить «сос», відкладаючи щось, каже, що все, зупинися, ти зараз себе вб'єш. Угу. Не знаю, чи ви знаєте, зараз дуже популярне стало, ну, взагалі, біохакінг, він ж про це, про покращення своїх якихось результатів, своїх показників до, ну, по суті, я колись сам цим, скажімо так, грішив. Я думаю, це досить такий адекватний шлях молодого хлопця, молодого підприємця по підвищенню своєї ефективності. Це ідея фікс підвищити свою ефективність, але здається, ну, що це відносне поняття. І я не знаю, чи знаєте, зараз навіть дуже популярне стало там багато біодобавок. Зараз, наприклад, мухомори дуже популяризуються, і типу мікродозінгом їх ну, вживають. І для мене це, ну, такий показник, типу... Йожовік добавив. Да, так. Для мене такий показник, що така навіть структура, про яка, ну, досить, ну, історично вона відлякувала людей, а зараз вона навіть сприймається як те, що підвищує ефективність. Хоча ніяких досліджень немає прямих наукових, але... Ну, хтось каже, що є, хтось каже, що немає. Ну, я про інше. Розумієте, кожного разу, коли хтось почне використовувати що завгодно, хоч сигарети, хоч мухомори, хоч там, я не знаю, що ще, як стимулятор, це визнання того, що ти сам не справляєшся. І це пастка, і що ти в пастці. Точно. Та сам не справляєшся. Я не про те, щоб... Давайте розрізняти. Наприклад, правильно харчуватися, та, чи правильний там режим дня знайти, це нормально. Да. А коли ти визнаєш, що твій організм потребує вже не біодобавок там, чи щось, а потребує відверто стимуляторів, ти знаєш, що це стимулятор, то мені згадується фраза одного з моїх вчителів, Ян Ардуєв, він дуже класний бельгійський коуч, він працював з олімпійськими зборними багатьма європейськими, він каже, ну там якраз він стикнувся, він старший за мене, він стикнувся, коли почалися ці якісь такі дуже ізощренні такі способи стимулювання, так ніби допінг, ніби не допінг, починали шукати якісь хімічні речовини, які будуть стимулювати спортсменів. Він каже, ну хімія ладна, я каже, не розумію, а от психіка, людина ж буде знати, що це не вона перемогла. Хто став чемпіоном? Ти чи наркотик? Це така, здається, зациклення, таке, що постійна гонка. І яка тобі треба буде знову вживати це, знову. І ти психологічно будеш знати, що без цього ти вже не можеш. Що без допінгу ти вже не можеш не в стані. Склизька тема, тому що вважати допінгом? Там правильне харчування, де воно перетворюється, там вітаміни, де вони перетворюються вже на стимули, так далі. Але мені здається, я знайшов відповідь. Це відповідь між результативністю і продуктивністю. Цікаво. Різниця. Значить, результативність. Ти в стані витратити більше енергії і отримати більш високий результат. Продуктивність. Ти в стані створити для свого життя, увага, да? Продукт, який буде в більш високої якості. В першому випадку це кількість, а в другому випадку це якість. Якість життя. Якою є якість вашого життя, коли ви це застосовуєте? Якщо ви застосовуєте їжу, там, тренування, що ще, для того, щоб відчувати себе круто, класно, жити довше, бути, ну там я буду, багато цих може, тобто якість вашого життя, там, самоусвідомлення себе, самого як такого, да? У вас ростає?
Це одне. А якщо ти жреш там мухомори для того, щоб привести свій мозок в стан, який дозволить тобі хоч якось справлятися з завданнями, які ти перед собою поставив, ти перетворюєш себе на засіб, а не на суб'єкта. Класно. Ну, для мене це дуже зрозуміло. Здається, можна говорити про одні й ті самі речі, просто підхід і точка, з якої я дивлюсь на те, що я роблю. Тому немає неправильних способів, є неправильний підхід до цього. А який вихід з цієї пастки? Якщо людина себе усвідомила, що так. Поєднання психіки, якщо було роз'єднано, поєднання психіки і тіла. Тобто ви дійсно починаєте займатися справжнім біохакінгом. Ви дійсно досліджуєте не заради того, щоб досягти якихось соціальних якихось показників там, чи що ще, а ви досліджуєте себе самого і шукаєте ключики від своєї тіла, від своєї психіки, які будуть робити вас більш здоровим, більш сильним, більш щасливим в плані внутрішнього життя і зовнішнього життя, більш гармонійним, більш висока якість цього життя, та, проживання. Ну, щоб було зрозуміло, про що я кажу. Кожен з вас колись переживав, можливо, ситуацію, коли ви, не знаю, там, можливо, були закохані. Можливо, ви мали якийсь неперевершений досвід в мандрах, десь ви були, там, побачили якийсь дуже красивий ландшафт, чи там якусь країну і так далі. Коли психіка працювала на такому рівні, що життя було насиченим, яскравим, сильним, без допінгу. Якщо не пам'ятаєте це з дорослому житті, я точно скажу, що у вас до 3 років це точно було. Дитина почуває себе щасливою, натхненною, енергійною, без допінгу. В неї, як одна моя знайома каже, батарейки не закінчуються. Да? Дитина енергійна, щаслива. Згадайте ті дні, коли день був дуже великий, а в кожній травичці був цілий всесвіт, там якісь букашки, і там маса вражень. Психіка працювала в абсолютно іншому режимі. Життя було насиченим, життя було яскравим, сильним, потужним, величезна кількість там якихось сигналів в мозок поставив, мозок вчився, все. Це одне. Оце біохакінг, та, такий справжній. І інше, коли ви звузили своє сприйняття, поставили собі мету і намагаєтесь за будь-що, увага, це ключове словосполучення, за будь-чого туди добратися. І це за будь-чого, це і ви і є. Ви пожертвуєте собою, своїм здоров'ям в кінці кінців, своєю якістю життя для того, щоб отримати результат, і насолодження від якого ви будете відчувати максимум півгодини. В кращому психіка, випадку. Да, в кращому випадку. Це психіка так спрацює. Згадайте, ви досягали чогось, і потім думали, і знову треба поставити собі якусь мету, знову всім пожертвувати для того, щоб туди рухатись. Не звертати увагу на втрати, там, якихось там здоров'я. Ні, вибачте, це хибний шлях, який веде в кінці кінців. Навіть якщо ви залишитесь в історії людства, то на вас буде страшно дивитися, інколи я дивлюся на портрети видатних людей і розумію, що зі здоров'ям у них було погано. Що там і життя вони там, читаєш їх біографію, думаєш, боже, який жах. Там, які переживання страшні були, там, нерозуміння там, дітей своїх, там, відсутність взагалі життя особисто як такого нормального і так далі. Страждання неймовірні. Той самий Чайковський в 50 чимось років, там він помер, в кінці життя в нього навіть було так, що він постійно всім казав, та я не такий старий, як виглядаю. Він на фотографіях там, за 2-3 роки до смерті він виглядає як глибокий старий. Глибокий старий. Повністю сивий, там волосся повилазило, все обідране якісь. Подивіться на фото, в інтернеті зайдіть, подивіться. Я задаюся питанням, особисте життя нема. Да? Там якісь досягнення в нього дійсно, музика і так далі, але якість цього життя. Хтось каже, що він взагалі так свідомо чи несвідомо покінчив життя самогубством, коли він замовив, тоді була якась чи холера, чи щось таке, була там пандемія, і він замовив сирої води йому дали. Да? Тобто там, бажання життя, чи є це бажання життя? А якщо є, то чому він написав перед смертю 6-ту симфонію, яка взагалі як реквієм? Тобто він сам собі написав таке епітафію. В 50 чимось років, де не до 60 він не дожив.
Про що це? Да? Ну, ти Мгм. нам багато зробив, ти багато там. Можливо, я не вивчав спеціально його біографію, просто дивився на його фото, там трошки стикнувся з його там якимись біографічними даними. Подивіться, наскільки людина сама себе виснажила в погоні за якимось результатом, наскільки була якість її життя високою. Якщо ви хочете вийти, поєднайте свою психіку і поєднайте своє тіло. Будьте уважним до нього, пошукайте свою власну режим, раціон і так далі, і так далі, і так далі. Як ви можете повернути собі якість життя? Як ви знаєте, що ви повернули? І я вам знаю, коли життя яскраве, цікаве, наповнене, насичене, Як ви сказали, про як в дитинстві. коли вода смачна. Угу. Розумієте? Коли повітря чисте. Угу. Коли все набуває сенсу. Так. Да. Коли ви відчуваєте, що ваша психіка нарешті очистилася і вам цікаво, ух ти, тут якась картина, тут ще щось, так далі. Тобто у вас вистачає продукувати ідеї якісь Угу. так далі, а не тільки досягати результати. Я за продуктивне життя. Я теж. Будемо переходити до наступної пастки. Така цікава, як на мене. Вона мені прям багато я часу приділив в роздумах. Це монах або відлюдник. І здається, що в сучасному світі це не така часта пастка, і багатьом навпаки не вистачає цього, але це так здається. І я також прочитаю цитату. Що це за пастка? Людина звикає уникати зайвих соціальних контактів, виправдовуючи це архіважливими завданнями і духовними пошуками, якими вона зайнята по життю. Вона емоційно відсторонюється і робить остаточний вибір на користь самотності. І зараз є навіть серед молоді популярний такий спосіб життя – дауншифтинг, поїхати на острови, на Балі, на Панган і духовно зростати. Це про це? Не зовсім. Духовно можна зростати, і це нормально. Я про те, що людина створює собі внутрішній якийсь монастир і тікає не для того, а від чогось. Тобто, якщо ви дійсно занурюєтесь в своє внутрішнє життя, вам цікаво зануритись в себе, в якийсь створити собі простір внутрішній, це одне. Там на Балі, чи я не знаю, чи вдома ви таке робите. Угу. А коли ви тікаєте від людей, це якраз розрив фізичного і соціального. Угу. Коли ви ховаєтесь від соціуму, коли вам здається, що вже, клієнти мені кажуть, мені таке відчуття, що просто як опік кожний контакт. Угу. Коли боляче спілкуватися, я вже не можу цих людей бачити, нікого не можу. Там я хочу сховатися від усіх, втікти від усіх, там закритися від усіх, там по-різному люди кажуть. І це ще, наприклад, обесцінювання конкуренції соціальної чи соціальні гонки. Так. Це От про це я не також. буду брати участь в усіх цих контактах, я не хочу нічого. Я втечу. Да? Людина тікає від не до себе, да? А від чогось. Угу. Ховається. І для того, щоб трошки відпочити, можливо, це корисно було б. Але якщо це стає принципом життя, якщо така людина відчуває болісні якісь переживання, коли вона взагалі виходить в соціум, Угу. якщо така людина намагається мінімізувати будь-які контакти з іншими, да, воно якось її напружує, то це вже пастка. Це вже серйозна пастка, і людина така в кінці кінців, це не погано і не добре. Така людина просто саму себе обмежить. Вона себе обмежить від якихось переживань, від якихось бачень, від якихось спілкувань. Взагалі Хайдеггер говорив, що головне завдання кожного з нас – знайти собі достойного іншого, з яким ти можеш поспілкуватися. Але що ти від цих втік? Я згодний, що бувають люди, від яких хочеться відійти подалі. Але є ж і люди, до яких хочеться підійти. Угу. Да? І з якими хочеться бути. І це люди не тільки з книжок, не тільки з фільмів там чи що ще.
Але я знаю людей, які там їм подобається така дистанційна робота, там Да, і сидіти зараз так багато вдома, таких людей. отримувати технічні завдання, ні з ким не спілкуватися, виконав, отримав гроші на картку, замовив там піцу собі чи що ще. Тобі привезли додому, так, що бажано, щоб не спілкуватися навіть з кур'єром, який ти доставив. І людина просто сховалася від соціальних контактів. Так, і я почав з того, що здається, що не вистачає такого, але насправді такого дуже багато зараз. І Мгм. війна, і ковід, воно посилили ці тенденції, і люди зараз ховаються часто в якісь концепції, в якісь магічне мислення і про щось більше, намагаючись Ну, про це інша пастка. Да. Так. І давайте ще трохи поговоримо про те, як виходити з цієї пастки, і перейдемо до наступної. Виходити дуже просто. Я рекомендую робити такий своєрідний скафандр. Ніби ви оцей внутрішній свій стан, свою внутрішню келью, оцю, да, яка у вас там є, яка вас захищає, ви одягаєте на себе як одяг, ну, як монахи одягають, ну, що ти монах, да, і йдеш в світ, ти одягаєш певний одяг, який дає соціуму розуміння, хто ти, що ти, як ти, але ти не тікаєш від людей, і ти не тікаєш від контактів. Угу. Не обов'язково це декларувати, не обов'язково це показувати, але зробіть так, щоб навколо вас в той простір усамітнення, який ви собі створили, він захищав як такий своєрідний скафандр, і ви, відчуваючи цей спокій, відчуваючи цей баланс, внутрішній захищеність, ви могли спілкуватися з іншими людьми, які не будуть мати можливості порушити ваші кордони. Люди ж насправді тікають туди, коли порушуються їхні кордони, коли вони в соціальному плані стають вразливими. Станьте невразливим для цього. І тоді все буде добре. Мені здається, досить зрозуміла така метафора, яку можна прийняти на себе. А в книжці є практики, можна почитати, там, що робити з цим. Там все написано. Так. Це просто кладязь практик і роботи. Там прямо вказано, роби перше, друге, третє. Там все це. Наступна пастка, фанат або ортодокс. Також цитата. Спочатку цей максималізм може слугувати сприятливим чинником для самовиховання, розвитку вольових якостей і самодисципліни, але надалі може призвести до самозречення, самопожертви і самообману. Також, здається, ну, якщо я правильно розумію, це про залежність від якоїсь ідеї, від якоїсь концепції. І, здається, в наші часи інформаційних технологій це досить розповсюджена пастка. Чи правда, що такі люди можуть сильно зростати в соціумі через їх зовнішню впевненість? Тобто часто помічаєш по людям, які дуже їм притаманна якась одна ідея, вони досить самовпевнені. І багато експертів, які сидять на якійсь своїй ідеї, на концепції, вони такі, здається, соціально успішні. Чи це трохи про інше? Інколи це буває так, а інколи буває продукований психоз. Індукція психозу. Як людина, ну, давайте так, раніше, якщо людина була впевнена в тому, що вона Наполеон, і при цьому вона не Наполеон, да, вона відправлялася в якусь палату в дурдомі. Да, зараз більше можливостей. А зараз вона відправляється в Ютуб. Розумієте? Отже, в такому мінімальному варіанті це дуже добре. Людина вірить в якусь концепцію, вона її пропагує, вона її втілює, вона в ній живе, і там здоровий спосіб життя, чи якісь політичні ідеї, чи релігійні. Все кльово. Але якщо це стає ідеєю фікс, коли там заради цього людина починає, ну, тобто це, скажімо так, це коли розривається фізика, фізичне і духовне. Я наведу такий доволі, як мені здається, кумедний приклад. Може, я навіть в наших ефірах вже трошки про це говорив. У мене був досвід, коли я захопився моржуванням. Це був початок 90-х років, 92-й, 93-й рік.
І я так з літа почав купатися, там тоді вчився в Донецьку, там такі є озера, де там така місцина була, де можна було там прорубали лід, і там купалися ці моржі, і можна навіть було зайти там, прийняти після цього душ. Я почав з літа, потім осінь, потім вже зима, я такий пробігся, там 3 кілометри, в прорубь, да, в ополонку, нирнув, такий бодрячок, потім там пішов, прийняв душ, викрутив там свої плавки, взяв їх там в кульочок, передівся в сухий і побігся. Ну так, день, 2, 3, 5, 10, там так далі, десь вже після Нового року. Щось я так скупався, такі хрещенські морози ще, так, знаєте. А купався там, після цього душ приймав, це лодочна станція була, і там ці душові кабінки такі, знаєте, як простінки просто скафельовані. Да? І там люди купаються, ти чуєш, що то вони говорять. І 2 чоловіки переді мною так само нирнули в ополонку, пішли там вмиватися, я так само мився і чую розмову. Один іншому каже, слухай, я оце купаюся вже 3-й рік, щось в мене там, мій друг, каже, вже якось так не дуже гарно працює. Там щось він так скукожився від холоду. А другий каже, ну, дружина зрозуміє, головне здоров'я. Я думаю, так, яке ж це здоров'я, якщо в тебе починає щось не працювати? Я зрозумів, що сьогодні я останній раз купався. Після цього так і не... Да, я все вирішив, що цього достатньо. Ну, можливо, я не так, можливо, не треба було від цього відходити, але питання в іншому. Питання в тому, що людина починає заради якоїсь псевдоідеї фікс, вона починає жертвувати своїм здоров'ям. Да, вона от рухається туди, і вона, якщо, наприклад, факір, да, от як в індійських якихось там фольклорі і так далі, що це людина, яка там на гвістках спить, вона себе якось там замучує, але там заради якогось результату, а тут заради якоїсь ідеї, присвятити себе якісь ідеї. Там правильного виховання дітей за там Бенджаміном Споком, чи якась там правильна релігійна, чи якась політична, харчування, щось там таке. І ти харчуєшся, тобі все гірше і гірше, а ти продовжуєш. Да? І ти не звертаєш увагу, що тіло в тебе погане, там, ти там себе погано там, хворієш і так далі. Ні, воно буде, можливо, потім класно. Ні. Скоріше за все, ти будеш себе дуже погано почувати. І хто зустрічався, от там поставте зараз в коментарях там свої зауваження, хто зустрічався з людьми, яких охопила якась ідея, і вони їх абсолютно неможливо їм щось сказати за межами цієї ідеї. Там, я не знаю, ідея світового там соціалізму чи комунізму, чи якоїсь релігійної ідеї, чи що ще, чи якась правильна ідея харчування, чи якась ідея. І вони заради цієї ідеї зламали і своє життя, і, можливо, життя близьких. Цікаво, те, що ми говоримо, як я відчуваю, це про те, що якась полярність і відхід від якоїсь такої центрованості своєї, це помилки. Тобто є пастки, є стратегії, це про стратегії того, як мені вести себе, а є ще на рівні 4 ось цих просторів, там, дух, тіло, що якщо заходити кудись в одну сторону, ігноруючи іншу, то це і є пастка. Пастка – це розрив завжди. Тут я сказав тільки, що розривається духовність і розривається фізика. І туди виникає концепція. Духовність – це розвиток, це класно. Але розвиток, ти розвиваючись, ти перебуваєш в тілі. Да? І якщо я бачу людину, яка духовна, мені дуже цікаво, а в якому фізичному вона стані. В якому вона психічному стані і так далі. Наскільки ця технологія, наскільки ця концепція дає більше оздоровлення людини. Я приймаю різні варіанти, я приймаю різні релігії, я приймаю різні способи там спортивних занять. Хтось плаває, хтось бігає. Не можна сказати, що це краще, ніж це. Так? Кожному своє щось підходить. Але якщо людина обрала щось не своє, те, що їй не підходить, але вперто продовжує себе калічити, тому що вона вірить в щось таке надзвичайне, то, скоріш за все, от я зустрічав такі страшні приклади.
коли там якась мама, вегетаріанка, вирішила, що дитину треба харчувати там без м'яса і так далі, а дитині потрібен білок, вона так не збалансована, діти хворіють. Або був жахливий для мене приклад, коли оце там, ну, ми стикнулися з вакцинаціями від ковіду, а до цього ж там антивакси були різні. Угу. І різні там були концепції стосовно цього. Є люди, які проти того, щоб брати кров у них. І мати сказала, краще нехай мене дитина помре, ніж в неї візьмуть кров. Дитина померла. Розумієте, це вже, я вважаю, ну, такий межовий, можливо, навіть за межою такий концептуалізм. Да, фанатизм, да, фанат. Угу. Да, і в цьому випадку, ну, треба замислитися, як поєднати справжню духовність і фізичні свої якісь переживання. Ну, мені здається, що кожна пастка, вона в своє крайнє проявлення, це, ну, це смерть або фізична, Патологія, або да. духовна. Гаразд. Так, і ми переходимо до четвертої пастки – шаман або шарлатан. І це також четверта цікава пастка, тому що зараз, здається, в еру соціальних мереж це досить розповсюджена така пастка. Це про що ця пастка? Про форму замість суті? Про розрив соціального і духовного. Що це означає? Це означає, що людина в гонитві за соціальним якимось там визнанням, вона бреше. Іншим собі вона стає аморальною, бездуховною. Стикаються з цим постійно. От мені там навіть інколи пишуть в коментарях, ось там всі ці експерти, а насправді вони нещасні люди, вони тільки показують, що вони щасливі, а насправді це не так. Згодний. Да. Це ті, що попали в цю пастку. Ті, що попали в цю пастку, в них просто розбіжності дуже сильні. Така людина демонструє для всіх, що вона успішна, що вона класна, що в неї там багато всього. А в результаті, якщо ти познайомишся з безпосередньо, особистісно, то з'ясовується, що там глибоко нещасна людина, яка бреше в першу чергу собі. Угу. І вже не може вийти з цієї брехні. Вона так забрехалася, що вона сама собі створила ілюзію, в якій вона потім живе. І, ну, давайте так, не будемо всує згадувати там Спартака Суботу чи інших якихось цікавих персонажів. Да? Ну, я, до речі, сам хотів згадати цей приклад. Да. Чи інших якихось персонажів, які показують себе більше, ніж вони мають. Да? Угу. Створити собі величезну кількість якихось там, я не знаю, соціальних, я підбираю слова, соціальних позначень, я навіть так обережно скажу, що в мене отакі досягнення, там ще щось. Але, ну, там, власник власної компанії, там, я питаю, скільки в цій компанії людей, крім тебе? Це дуже розповсюджено. Ну, це в більшості люди так Там експерт з 3-річним досвідом роботи. Я думаю, за 3 роки там навіть професію не кожну засвоїш. Там, ну, хіба що ти там, я не знаю, там касіром на касі АТБ, да, будеш працювати, то тоді там за 4 місяці, там за 3 місяці тебе навчать. А тут 3 роки в тебе, ну добре, може якийсь досвід є. Я не буду огульно про це говорити. Але інколи, коли там людина каже, я коуч перших осіб, яких? Це перші особи, я не знаю, хто вони, да? Та прізвище, будь ласка, хто ці особи? Да? Наприклад, я готовий, там, я працював свого часу з головою партії Зелених 97-98 рік. Це перша голова партії, яка прийшла в ці якраз на виборах в парламент. Да? Набравши там гарний бал, все можете подивитися. Людина, яка починала з того, що там він був активіст-еколог, а став політиком. От робота з першою особою, там робота з першими особами в бізнесі і так далі. Ви не всіх можете все назвати. Так, я не всіх можу назвати. Ну, наприклад, де не порушується конфіденційність. Там ми свого часу з Віталієм Миколаївичем Конаном, головою партії, погоджували, навіть що я про нього в книжці згадав. Так, тобто це погодження. Але там політики, бізнесмени, там науковці, люди спорту, чи там свого часу
Я їздив якраз коли з партією зелених з Віталієм Миколаївичем Коновим, тоді придумали, що ми їздили по всіх обласних центрах, придумали, що там після його виступу ще буде концерт Скрябіна. Да? І тобто, ми об'їздили всю Україну, тобто я зі Скрябіним, як от з вами зараз спілкувався, все. Певні там цікаві моменти дізнавався і так далі. І з багатьма там співаками, можливо, з естрадними, там і класичними працював. А тут ти питаєш людину і розумієш, що це просто прикриття. Це просто створення. Да? От тобі розказали на інфобізнесі, що треба такі фрази написати, такі сказати, і тоді до тебе прийдуть люди, заплатять тобі гроші, а можливо, потім вони вірять, що це можливо потім справдиться. От я зараз всім розкажу, що я працюю з першими особами, а потім, можливо, до мене перші особи прийдуть. Угу. Я вас запевняю, от знову консультував нещодавно одну жіночку з Одеси, вона каже, от як мені збільшити, ми говорили там про соціальну цю піраміду, що ми на другому підкасті говорили, там, чи на першому. І вона, як мені залучити в своє життя, там, в свій бізнес людей з рівня цінностей. Я їй там показав все. Як мені треба переписати текст на своїй презентації, щоб вони залучилися? Я кажу, ніяк. Ці люди не читають ваші тексти. Ці люди передають вас так само, як ви передаєте, наприклад, там, кажете, там гарний ресторан, ви подружці кажете, слухай, там дуже класно. Чи класного лікаря, да, який там, у нього нема часу сидіти в інтернеті, він операції робить. Угу. Його передають з вуст в уста, оце циганське радіо, передають його і кажуть, там, і до нього ще й не попадеш. Угу. Да, там абсолютно інший варіант. Це на рівні злиднів, пам'ятаєте, ми говорили тоді, на цьому підкасті. На першому рівні там треба всім кричати довго, там, щоб тебе хтось почув. А на рівні цінності там люди цінують свій час, цінують свої здоров'я, цінують свої там надбання. І вони дуже прискіпливо ставляться до того, як вони будуть, і за що вони будуть віддавати гроші, і за що вони будуть віддавати свій час. Вони по рекомендаціях. Це про те, ким бути, а не ким здаватись. Так? Да. А вона, ні, скажіть мені там, які я маю написати фрази для того, щоб до мене прийшли такі люди. Я розумію, що з людиною нема про що говорити. Хоча там в неї всюди написано, що вона і те, і такі досягнення, і там вона там була, і на такому тренінгу вона була, і там фотографії якісь. І я все це розумію, що це... Чому до мене приходять люди, які не можуть заплатити навіть $100 за консультацію? Я кажу, тому що ви для них створюєте контент. Людина, хоч трошки більш розвинена, вона перевірить. Да? І якщо вона не знайде, вона просто буде вважати, що вона витратила час дарма. І все. Отже, якщо людина попала в таку пастку, вихід дуже простий. Ви маєте зробити так, щоб те, що ви себе презентуєте, і те, ким ви є, воно наближалося принаймні. Не треба казати, що ви знаєте 5 мов, якщо ви знаєте 2 чи 1. Тобто це перестаньте брехати. Діштовхнути і прийняти реальність і показувати так, як воно. Але є ще й друга приємна складова. Якщо у вас є такі амбіції, то втільте їх. Якщо ви кажете, що ви знаєте 5 мов, так вивчіть їх. Ну так. Вивчіть ці 5 мов. Якщо ви кажете, що у вас це є, ну добре, навчіться це робити. Угу. Тобто можна або реальність, тобто наблизити себе до реальності, або реальність до себе. Да? Угу. Створіть цю реальність, в якій ви дійсно, ви не обманюєте, що ви знаєте ці 5 мов. Ви не обманюєте, що у вас 20 книжок. Да? Вони є, ви їх можна почитати, можна взяти в руки і так далі. Вони є. Угу. І все. Але ми живемо в час, коли цих шарлатанів дуже багато. Так що будьте обережні. Там словосполучення, які дуже часто лунають повз з моїм прізвищем, що там коуч перших осіб, там, чи там ще хтось, і так далі, там тренер НЛП і так далі. Сьогодні дуже багато людей, які спитаєш, а де твій сертифікат тренера? А хто тобі його виписував? Да? От я вчився там десь щось. Покажи просто, де, від кого, що і як. І людина починає ніяковіти, тікати. От зараз проходить дуже цікавий курс в онлайн. Я спостерігаю зацікавленістю, що вони будуть по ітогам мати. Вони проводять НЛП практик.
А я питаю, хто буде підписувати сертифікати? Я дивлюся там на людей, декого я знаю, декого я не знаю, тих, хто проводить це все. Я кажу, що там буде написано? Там буде сертифікат такий чи такий. І там починається відразу отак. Я кажу, це просто от текст, який має бути в міжнародному сертифікаті. Угу. Там написано, і хто має право його підписувати, що людина має там статус міжнародного тренера, який отримується, там багато років треба вчитися і так далі. А у вас хто? Хто буде підписувати? Так? Як ви будете потім в очі дивитися? Добре, ви набрали людей, вони там набрали щось 80 чи 90 людей. А далі що буде? От коли вони отримують ці папірці, що далі буде? Угу. Вони кажуть, піду до нас на NLP Master. Я кажу, добре, а вони зможуть піти з цим сертифікатом на якийсь інший курс NLP Master до іншого тренера? І знову починається отак от. Можливо, я щось не знаю, можливо, вони дадуть відповідь потім, можливо, ні, не знаю. Але коли я стикаюся, з таким стикаюся вже 30 років. Я займаюся там тренінгами, займаюся консалтингом, займаюся коучингом. Дуже багато людей, які просто напишуть собі дуже багато всього навколо свого прізвища, а там нічого нема. Просто пусто. Да. І я радий, що ми поговорили про ці пастки, тому що, знаєте, я сам відчуваю і бачу по своїм знайомим, по близьким, як зараз в цьому хаосі інформації складно людям знайти те, куди саме їм потрібно рухатись. І про те, що працює, як я спочатку сказав, дуже багато говорять. А про те, що не працює і що теж є реальністю і орієнтирами для того, щоб розвиватись, це помилки, ці пастки, і мені здається, ми дуже класно з вами розкрили цю тему. Якщо замало, то це виправляється і... А якщо забагато? Це вже не виправити. Я дякую вам, Всеволод. Можливо, у вас є щось ще хотіли б ви сказати в кінці? Знаєте, я пишаюся тим, що ви втілюєте, ви особисто. Тому що можна дуже багато давати інформації, сьогодні інформації може давати навіть штучний інтелект. Він напише вам сценарій і навіть вашим голосом його розкаже. А можна давати орієнтири. Знаєте, різниця між чатом GPT і таким правильним пошукачем, да? Який точно вам вкаже, де можна знайти або де можна втратити. І в цьому морі інформації нам потрібен якийсь лоцман. Ви для мене такий лоцман в величезному морі інформації, який дозволяє людям знайти себе, знайти свій шлях. Я бажаю вам всього найкращого. Дякую. Саме така ціль у мене є. Дякую, Всеволод. Згадати все. Згадати все. Згадати все. Згадати все. Згадати все. Згадати все.